Як правильно торгувати фьючерси на Binance та Bybit, щоб мати ось такі плюси і не робити помилок? Це відео буде детальна інструкція, як почати, які інструменти використовувати, і звісно, що як зекономити максимальну кількість грошей. Почнемо з бази, що таке в принципі фьючерси. Це є спеціальні контракти, які роблять біржі, щоб ви могли відкривати угоди на ріст, на падіння. Фьючерси існують на золоті, нафті, індексах, акціях. І, звісно, що криптовалютний ринок, так як він наймолодіший, фьючерси появилися і на крипті. Основа ринку, звісно, що це є спот, але фьючерси дали можливість відкривати угоду як на ріст, так і на падіння. От вам приклад, мій трейд по Dogecoin, на якому я заробив $3000. Я відкрив угоду на ріст, тобто 1 числа, о 6 ранку я відкрив угоду на ріст, далі через день ціна виросла там на 10%, я почав закривати свою угоду на ріст і заробив ось ці гроші. Я тоді, об'єм моєї позиції був 31 тисяча, заплатив $22 комісійних. Біржа заробляє комісійні, і вона заробляє більше комісійних з фьючерсах, тому вони їх і створили. І ще одна перевага фьючерсів, про яку я вам казав, що ви можете відкривати угоду як на ріст, так і на падіння, тому вам взагалі, в принципі, не важливо, що буде з трендом, з ринком, чи він буде рости, впадати, чи в боковику. От вам приклад, де я заробив 1700, це була угода на падіння по Ripple. Я відкрив угоду, бачите, це було 28 числа, об'єм позиції 24 тисячі, ціна All Power, я її закрив і там заплатив таку комісію. Як правильно взагалі почати? Крок номер 1, якщо ви взагалі стартуєте з нуля, я всім рекомендую відкрити рахунок на Bybit і почати з демки. Ми дамо посилання в описі до цього відео, чого потрібно починати на демці. Перше, якщо ви новачок, ви об'єктивно, от вам як виглядає біржа, це інтерфейс біржі. Об'єктивно, якщо новачок, воно складно. І мені так само було складно розібратися з кожною кнопочкою, за що вона відповідає. І це ви просто робите на біржі. Тобто ви відкриваєте, тут класно, що тут є українською мовою, тут буде писати, бачите, торгівля деморежимі. Коли ви створите рахунок, там просто ви наведете на себе, і там в самому низу буде писати відкрити деморахунок. Все, деморахунок відкривається, і у вас буде віртуальних 100 тисяч. Тут, бачите, тут можна попросити демокошти, і ви собі вже будете практикуватися. Коли є сенс переходити на реальні гроші, тільки після того, як ви повністю освоїли, ви не путаєтеся в кнопочках, ви чітко виставляєте об'єми позицій і тому подібне, тільки тоді можна виходити на маленькі гроші. Ми детальне відео, з якої суми почати, окремо записували, пояснювали, я добавлю його в відео. Якщо коротко, це має бути незначна сума, 10-20% від місячного доходу. Більше не можна. Чому? Подивитись у відео. Давайте, друзі, зараз розберемо, як відкривати трейди, на що звертати увагу. Перед цим хочу сказати, що я маю дуже класну новину. Ми для вас зробили спеціальний криптоінтенсив, де ділимося нашими підходами, стратегіями і те, як конкретно ми заробляємо. Тому, якщо ви хочете бачити секрети і наші напрацювання, над якими ми працювали доволі багато років, в описі під відео буде спеціальна форма, заповніть її і долучіться до криптоінтенсиву по трейдингу прямо зараз безкоштовно. Тому йдемо далі. Давайте наступне питання, як відкривати трейди. Дивіться, перед тим, як взагалі відкривати будь-які трейди, ви маєте ознайомитися взагалі з цим терміналом. У нас є окрема інструкція по цьому, ми її додамо в описі. Якщо дуже коротко, у вас будуть основні питання. Це вибір монетки, тобто ми зараз виберемо монетку, далі часові періоди, далі ми будемо вводити всі ордера, і в самому низу буде вся інформація по трейдах, які ми зробили. Все починається з монетки. Давайте от зараз з вами відкриємо монетку. От, допустимо, ви хочете поторгувати монетку Hype. Або навіть нехай буде біткоін. Давайте ми переключимо з однієї монетки на іншу. Давайте ми переключимо ефір. Ви такі подивились на ефір і такі думаєте, ні, щось я не хочу сьогодні той ефір торгувати. І ви такі вирішуєте, я хочу не ефір торгувати, а я хочу, наприклад, торгувати біткоін. Все, ви берете, відкриваєте біткоін, обов'язково USDT і безстроковий. Все. Вітаю, ви відкрили біткоін. Наступне буде стояти питання, от ви хочете відкрити трейд, у вас будуть два варіанти, як відкривати трейди. Це ринкові і лімітні заявки. В чому буде різниця? Ринкові, бачите, ось тут справа, є лімітні, ринкові і умовні. Це є типи заявок, які ви будете викладати. В чому, якщо дуже коротко, в чому принципова різниця між ними? Ринкові заявки – це ви купляєте прямо зараз по цій ціні. От вже зараз, в цей момент, ви купуєте. Тобто ви заходите і там вписуєте, наприклад, один біткоін
По тій ціні, що зараз, ви берете і просто от нажимаєте, дозвольте, я ринок переключу і угоду на лонг. Тут буде вам показувати всю інформацію по ордеру. Спочатку ви можете використовувати всю інформацію, читати, тому що воно вам не помішає на початку. І нажати підтвердити. Все, бачите? Угода відкрита. Я вас вітаю. Угоду закрити, бачите, нажимаємо на хрестик, пише Close Position, і ми закриваємо з вами угоду. І угоду закрили. Це є ринковий. Принципова різниця лімітного, що ви визначаєте, наприклад, там, я хочу зайти в трейд на ріст, тільки якщо ціна буде по 65. І ви замість того, щоб по ринку, ви пишете, отут, бачите, 65 тисяч, вводите одиничку і нажимаєте лонг. Бачите, що тут появилося внизу? Це є заявка, це називається лімітний ордер. Тобто ви можете купити нижче тої ціни, що зараз. Якщо ціна біткоїна упаде до 65, то ця угода автоматично відкриється, навіть якщо у вас немає за комп'ютером, або ви, наприклад, на роботі, чи якісь подорожі, тому подібне, ця угода автоматично відкриється. Якщо ціна дійде, якщо не дійде, вона не відкриється. Пам'ятайте це. Лімітні угоди ви можете так само ставити в обидві сторони, що на ріст, що на падіння. Допустимо, ви хочете, якщо біткоін там дойде до ціни 80 тисяч, зайти в угоду на падіння. Ви тут от вписуєте 80 тисяч, там біткоін, шорт, бачите, шорт, підтвердити лімітний продаж біткоін, ціна 80 тисяч. І далі буде писати ось тут, бачите? Якщо ціна дійде до 80 тисяч, ця угода буде активована, і ми будемо мати трейд на падіння. Супер, як їх позакривати, якщо вам, наприклад, ви щось передумали? Ось тут, бачите, ці хрестики, пише Cancel Order, бачите, воно не перекладається, просто нажимаєте, і воно їх відміни. Або заходите тут є, бачите, внизу відкриті ордера, бачите, відкриті ордера. Гортаєте вниз, і тут буде писати «скасувати», і ви так само їх можете скасовувати. Наступні питання, які вам будуть важливі, перед тим, як скажу, друзі, прямо зараз поставте лайк, підпишіться, тому що стараюся для вас робити найкращий контент, щоб вам допомагати уникати більшості помилок і бути чим швидше прибутковими. Наступні питання – це хтось може задати, що робити з плечима. На початку, коли ви новачок, я вам рекомендую, ви просто ставите крос, і далі ставите, наприклад, крос 25 і все. І більше не треба вам зараз нічого міняти, бо ви будете забивати собі голову. Детальне відео про те, що таке маржа, як вона працює, для чого воно потрібне, ми додамо в описі, ви зможете собі подивитись. Задача цього відео, щоб ви чим пошвидше могли робити перші трейди і не робили основних помилок. Наступне питання, яке у вас також буде, це стоп-лоси, тейк-профіти. Що це таке стоп-лос, тейк-профіт? Ми теж маємо окремі відео, ми додамо їх також в опис. Стоп-лоси – це угоди, які будуть автоматично працювати. От, наприклад, допустимо ситуацію, ви вирішили прямо зараз зайти в угоду на ріст. От прямо по ринку ви вирішили купити. І бачите, тут буде писати Take Profit і Stop Loss. От ви їх нажимаєте, і ви можете перед тим, як відкрити трейд, вже собі визначити, де буде ваш стоп-лос. І біржа вам буде писати, скільки ви можете втратити теоретично, якщо ціна піде проти вас. І ви так само можете виставити Take Profit. Це якщо ціна піде в вашу сторону, біржа автоматично закриє ваш трейд в плюс. В чому перевага цього? Що якщо ви, наприклад, там подорожуєте, чи на роботі, чи ще щось, вам не треба сидіти за комп'ютером, дивитися 24. Ви виставили ці всі ордера, і вони далі працюють автоматично на сервері 24/7. І от, наприклад, бачите, я зараз нажимаю угоду на ріст. І що тут відбувається? Бачите, автоматично виставлений стоп-лос, автоматично виставлений take-profit. Звісно, що на початку може бути от така штука, що вам, наприклад, ви передумали і хочете його поміняти. І бачите, ви на нього наводите, і ви дуже легко можете поміняти місце, де буде стояти ваш стоп-лос. І так само з take-profit. Також ви можете зайти, бачите, внизу, вже буде писати відкриті ордера, позиції. І тут буде писати інформація по вашому трейду. Ціна входу, вартість, скільки коштує зараз ця угода, то не саме важливіше. Наступне – ціна беззбитковості, поточна маржа і дивіться, це є маржа, яку ви використовуєте в позиції. Нереалізований P&L – це, скільки ви зараз чи заробляєте, чи втрачаєте. Наступне – це є реалізований P&L. Бачите, ви можете пересувати дещо розташоване.
Наприклад, бачите, я от стоп-лосс take profit пересунув ближче. Чого? Тому що, бачите, ось тут ще є оцей значок, ви на нього нажимаєте, ви можете міняти собі take profit і стоп-лосс. Ви можете, наприклад, вписувати в доларах, скільки ви готові втратити. 2000. Наприклад, там пишете мінус 2000. І воно показує, от, де буде ваш стоп-лосс. 65, бачите? 800. Чого дуже важливо на це звертати увагу? Тому що перед тим, як відкрити будь-який трейд, ви вже морально маєте бути готові до того, що ціна піде проти вас. Самі більші проблеми в більшості трейдерів, от новачків особливо, вони хочуть, щоб кожен трейд зайшов в плюс. Такого не буде. Чого такого не буде? От я вам хочу показати своїх крайніх 3 торгових дня і показати. Наприклад, учора, бачите, в мене було 3 трейда, невеличкий плюс це беззбитковість був, потім мінус 600, плюс 700. Я скажу чесно, я не знав, який з цих трейдів відпрацює. Тобто, коли ви трейдите, ви не знаєте на 100%, який трейд саме дасть вам плюс. І, на жаль, може бути така ситуація, що, наприклад, якийсь трейд дає плюс, який трейд дає мінус. Але в трейдингу ви можете бути прибуткові, навіть якщо у вас лишень третина трейдів плюс. Тому що задача вас, як трейдера, шукати місця, коли ваш плюс буде маленький, а потенційний прибуток там 3, 4, в 5 разів більше. От вам приклад іншого дня, наприклад, в понеділок. Що я мав? Я мав, бачите, 2 мінуса, а потім величезний плюс перекрив мінуса і ще мені заробив велику купу грошей. Оце є справжній трейдинг. Ви не є Господь Бог, ви не гадаєте, ви маєте систему, яка дає вам місця, де найбільша ймовірність, що воно піде, і піде багато. Це є ваша задача. І, до речі, в цьому інтенсиві по трейдингу, який ви можете отримати ще зараз безкоштовно, ми детальніше говоримо, які ми підходи, які ми інструменти використовуємо, щоб робити ось такі плюси. Звісно, що будуть ось такі дні, коли ви там все в плюс, вони кайфові. Але, на жаль, будуть різні дні, ви маєте бути до них готовими. Тому дуже важливо, перед тим, як ви відкриваєте трейд, чітко мати розуміння, скільки ви можете втратити, якщо ціна піде проти вас. Взагалі, перед тим, як відкрити трейд, ви маєте вже мати все прораховано. Давайте проведу вам приклад. Допустимо, яка ситуація? Наприклад, там, ви готові, якщо ціна піде проти вас, втратити $10. Допустимо, це такий невеличкий приклад. Що ви робите? В такому випадку є такий ще спеціальний сайт, називається TradingView. Ми додамо так само посилання в описі. Це сервіс, це платформа, через яку ми аналізуємо графіки. І тут на TradingView, в чому його перевага? Що тут є ось така от штучка. Давайте ми зараз відкриємо з вами іншу монетку, це ефір. Тут на TradingView є ось така штучка дуже класна. Вона називається, бачите, Long Position, Short Position. За її допомогою ви можете відкривати трейд і чітко знати, скільки ви втратите, якщо, не дай Боже, ціна піде проти вас. От допустимо, ми хочемо зайти в угоду на ріст. От прямо зараз. Ми беремо цю штучку, наводимо. Жовтеньке, бачите, це мій шаблон. Ми його наводимо. Далі ми заходимо тут всередину, і тут, бачите, пише таке слово «риск». І тут ви просто вписуєте, наприклад, там $10, тут, бачите, ставите USDT, і окей. В чому особливість? За вас TradingView ось тут порахує, скільки вам монеток потрібно, щоб відкрити угоду. І далі ви, наприклад, собі визначаєте, де є стоп-лосс. От, наприклад, ви визначаєте, що стоп-лосс ось тут біля низинки. Замітьте, коли ви зменшуєте стоп-лосс, кількість монеток зростає. Тобто, тому що в кожен раз стоп-лосс буде стояти в різному місці, і кількість монеток буде різна, якою ви будете торгувати. Тому цю штуку треба використовувати. І далі що ви робите? От, наприклад, ми готові виставити, наприклад, стоп-лосс ось тут нижче. Воно показує 0,1590 монеток нам потрібно використати. Далі ви що робите? Заходите на біржу, відкриваєте монетку ефір, ви вирішили, що ви ефір, і ми прописуємо, скільки нам тут показали, 0,1590. І ми от заходимо по ринку, ви так само можете це зробити і лімітними заявками. От, наприклад, 0,1590. Бачите, Bybit не дає 3 цифри після коми, тобто тільки 2. Відповідно, ми беремо 0,16, заокруглюємо і відкриваємо з вами лонг. Наступне, що ми робимо з вами? Ми з вами виставляємо стоп-лосс. Тобто ми, як ви бачите, заходимо, от стоп-лосс take profit, додати, і вписуємо збиток $10. І бачите,
От в тому місці, де ми на TradingView дивилися, ми і маємо наші стоп-лосс. І далі, друзі, наприклад, ми хочемо виставити Take Profit, нехай буде за оці вершинки. І все, і тут показує нам ціна 21.49. І все, і ми собі так само от заходимо, і вже тут пишемо 21.49. І підтвердити. І все. І замітьте, ми так само будемо бачити, якщо ціна зайде в нашу зону, ми, якщо щось, перепрошую, 21.49. Ми, наприклад, заробимо приблизно $24, а якщо піде проти нас, приблизно 10. Чого приблизно? Тому що є ще таке поняття, як фандінги, комісії і тому подібне. Я не хочу зараз вас перегружати, і ви їх будете бачити. Далі. Також, коли ми відкриваємо трейд, ми можемо ще робити які дуже круті штуки. Першу штуку, що ми можемо робити, це ми можемо закривати угоду частинами. От, допустимо, така ситуація, що ціна пішла в вашу сторону, і ви трейд класний, але ви вже би хотіли частинку забрати. Що ви робите? Ви можете, наприклад, бачите, от закрити по лімітний, і ви можете якусь частинку угоди, нехай там 10%, закрити, коли ціна, наприклад, підійде чуть вище. От бачите, отут я прям під ціну підставив, от зараз ось тут, бачите, наприклад, за цей хвостик. Якщо ціна сюди дойде, ми закриємо 0,04 монетки з всієї нашої позиції. Ми так само, бачите, можемо його пересувати і тому подібне. Якщо ви, наприклад, передумали, ви можете в будь-який момент взяти і закрити цей ордер. І також ви можете от прямо в моменті взяти от по ринку, ось тут, ринок, і закрити так само по ринку, хоч навіть всю угоду. От, наприклад, давайте закриємо з вами 25%, ми закрили. Ну і можемо от прям всю угоду закрити. Ще, друзі, лишилося декілька основних питань. Це по сервісу статистики. Перед тим прохання до вас. Якщо є якісь питання, які я опустив, будь ласка, напишіть в коментарях більш детальніше, що ви хотіли побачити, тому що ми можемо записати другу серію до цього відео і щоб у вас була класна інструкція. І останнє питання, яке дуже важливе, це сервіс статистики. Його ви вже будете мати, коли перейдете на реальний рахунок. Чого я вам рекомендую його використовувати. Бо коли ви як новачок, ви не будете знати, що помагає вам заробляти, що не помагає. Ми використовуємо з командою цей сервіс Trader Make Money. До речі, так само інструкція є на каналі, ми додамо її в опис. Чим цей сервіс класний? Він автоматично підтягує дані з біржі, і ви можете чітко бачити, де ви відкрили трейд, де закрили трейд. Плюс ви можете, якщо ви вже платні версії використовуєте, ви можете додати скріншоти, і ви потім можете чітко бачити, по якому критерію ви зайшли в угоду, по якому вийшли. Плюс ви можете ставити теги на вхід, на вихід. Це дуже зручно, друзі. Тому що якщо ви хочете цим займатися серйозно і професійно, вам потрібно шукати закономірності, які будуть допомагати вам ставати кращими, ну і заробляти більше. Дивіться, на рахунок цін по цьому сервісу, бачите, тут є ось такі варіанти. Перші варіанти – це те, що я використовую. Бачите, я використовую Trader Pro, а у мене Trader Pro проплачений вже на доволі довгий період часу. Вам, як новачкам, взагалі, от самий перший час ви можете просто почати з цього, з новачка. Це коли ви прямо починаєте перші місяці. Я не рекомендую вам дуже багато тратити. Ну, коли ви вже хоча б трошечки розумієте, що ви хочете цим займатися, зробіть собі апгрейд до трейдера, ну це $12. Блін, це 2 пачки папіросів, ще щось таке. Чи піти каву попити. Воно варте того, тому що коли ви будете торгувати, важливо бачити, що у вас виходить, що ні, і мінуса відрізати, а сильні сторони покращувати. І тільки тоді у вас будуть ось такі от торгові дні, коли будете тягнути гарний профіт і прям кайфувати від цього. Друзі, пам'ятайте, що біржа – це тільки початок, далі потрібно мати чітку стратегію. І я тут підготував для вас дуже класне відео, в якому показую стратегії, які ми використовуємо в криптовалюті, щоб ви могли побачити всі інструменти, індикатори в одному місці. І якщо вам сподобається, використати для себе і заробляти на цьому.